Простими бинтами, які можна купити в аптеці, можна врятувати людині життя. Треба тільки знати, як. Це Іван Ніколенко, керівник напрямку тактичної медицини благодійного фонду Солом'янські котики. На сьогодні інструктори фонду провели тренінги з тактичної медицини для понад 13 тисяч бійців у більшості прифронтових областей. З Іваном ми обговорили купу корисних та цікавих тем: тактична медицина і проблеми з її викладанням, домедична допомога і міфи щодо неї, які роблять лише Гірше про турнікети та про те, як обрати хороші курси до медичної допомоги. І до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Почати напевно треба з того, що чітко розмежувати, що таке тактична медицина і кому вона треба. Бо я бачив і дописи в соцмережах, які закликають усіх цивільних навчатися тактичній медицині, і бачив, ну скажімо, критику такої позиції, що цивільним тактична медицина не потрібна. І, скоріш за все, так і є. -по Поясни, де це розмежування. Я теж бачив дуже багато реклами навіть в соцмережах про те, що всіх цивільних зараз намагаються навчати тактичній медицині. Я би виступив з критикою такого підходу, тому що є два різних поняття, є дві різні умовно дисципліни: є домедична допомога і є тактична медицина. В чому принципова різниця? В тому, що в тактичній медицині вам доведеться дуже сильно враховувати саме тактичні бойові умови. В тактичній медицині неможливо навчитися. В безпеці, теплі, на каріматах, тактичній медицині треба вчитися на полігонах, треба вчитися в умовах, в яких бойовий підрозділ буде працювати з тим спорядженням, з яким він буде працювати, з технікою можливо з тою зброєю і так далі. Це додаткові штуки, які треба обов'язково враховувати при навчанні тактичній медицині. Домедична допомога натомість для цивільного населення. Це те, що можна робити в наших повсякденних умовах без врахування цього військового контексту, без врахування постійної небезпеки для себе. Тобто є от дві великі е, різні дисципліни, і саме тактичну медицину навчати прямо всьому цивільному населенню нема сенсу, тому що все цивільне населення воно цивільне. Воно не військове, дуже логічно. Якщо вдумуватися в терміни, вже іноді часто можна отримати відповіді. Власне, е, окей, якщо ми говоримо про домедичну допомогу. Е... Тут база ж має бути у всіх. Це така, напевно, десь утопічна історія, але в ідеалі так. Але знову ж таки є багато, наприклад, таких запитань. Я знаю, що багатьох інструкторів теж з цими питаннями дістають про онлайн-курси до медичної допомоги. Це ж дуже абсурдна річ. Дуже абсурдно. приємно, що з часом цих запитань стало менше, і люди все менше цікавляться на щастя ну, з, з особистого досвіду, менше цікавляться саме онлайн курсами, бо розуміють, що це практичні навички, які треба набути. Онлайн такого не дає, але так. Є багато онлайн-курсів, які пропонують пройти, щоб навчитися до медичній допомозі, а іноді навіть і тактичній медицині. Це смішно так? Точніше, сумно, страшно. Ну, абсолютно смішно, але так, ситуація така. Ситуація страшна. Коротше, онлайн неможливо навчитися ні до медичної допомоги, ні до медичній допомоги, ні тактичній медицині. Тому що це. Навчання, яке має включати в себе практичні навички, тобто щось треба вміти робити руками, і щось має е, ну, типу, людей люди мають бути натреновані настільки, щоб від них ці навички відскакували, щоб вони їх розуміли е, на рівні рефлексів, щоб вони побачили якусь ситуацію і змогли одразу в неї втрутитися. І щось виправити. Якщо ви це послухаєте просто онлайн, чи послухаєте цей подкаст, і типу подумаєте, що ви щось вивчили? То на жаль, це не так. Так, ми, ми робимо це для того, щоб дати певний вектор, дати якесь розуміння, можливо, дійсно попередити про такі недобросовісні курси, які пропонують вчити онлайн, це і так далі. Тому що, поки інструктор не натисне твоїми руками на манекен з необхідною силою, ти не зрозумієш, як робити там. Серцево-легеневу реанімацію і так далі. Все треба попробувати своїми руками. Я би тим не менше не назвав їх недобросовісними в багатьох випадках. На онлайн-курсах можна почитати якусь інформацію, можна дізнатися щось нове для себе, поглибити чи поновити якісь знання, але не сподівайтеся, що онлайн-курс вас всьому навчить. Треба обов'язково, щоб була практика. А зараз хочу нагадати вам про сервіс онлайн страхування Hotline Finance. У їхньому додатку зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки: автоцивілку, зелену картку, медичну страховку для виїзду за кордон та інші. Якщо ви раніше користувалися Hotline Finance, у додаток підтягнуться всі ваші страховки з вказаним терміном їхньої дії. Також тут є контакти страхової компанії, щоб ви знали, куди звертатися, якщо раптом таки трапиться страховий випадок. І звісно, у мене для вас є промокоди на знижку. КР50 це мінус 50 гривень на будь яку автоцивілку і КР10. Це мінус 10% на зелену картку чи турстраховку. Посилання на завантаження додатку та промокоди в описі. Треба все ж таки поговорити про таку популярну штуку, як турнікети. Перше питання: турнікети у цивільних людей. Треба, треба турнікет і навчання, чи, чи, чи що? Яка комбінація найефективніша? Турнікет і навчання. Треба обов'язково всім цивільним на сьогоднішній день в сучасних українських умовах. На жаль, це так, навіть якщо у вас немає турнікета чи немає можливості його десь придбати, купити, народити, вкрасти ви маєте хоча би розуміти, ну мати базові навички, тобто пройти курси з домедичної допомоги, наприклад, і розуміти, що ви можете зробити без турнікетів, тому що насправді багато дуже кровотеч. Можна зупиняти без турнікетів, просто це забере трошки більше часу, от mm -hmm. але простими бинтами, які можна купити в аптеці, можна врятувати людині життя. Треба тільки знати, як окей, okay, і от по суті, ми не можемо зараз пояснити, що, що треба робити. Це треба прийти на курси, і е, це все е, покажуть. Е, окей, а як щодо... я не можу не згадати це легендарне відео з російського бараку якогось? Так, мужики, тільки не ржать. Самые дешевые прокладки плюс самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего? Нет. Кровь восстанавливать. Булевое ранение прям туда вводите и все. Он начинает разбухать и придавливать стенки. Мужики, я это еще с Чечни знаю. Зрозуміло, що це абсурдна історія, але наскільки це абсурд, і дійсно на чому це все у них базується? Чому у них є такі такі дивні позиції взагалі? Це базується, скоріш за все, на якомусь попередньому особистому досвіді, який не підкріплений статистикою. Може, вона дійсно це? Ну, типу, скоріш за все, це дійсно колись спробували застосовувати. Але, маючи базові хоча б, типу, розуміння балістики, можна одразу зрозуміти, що тампоном ти ніяку кровотечу не зупиниш. В чому проблема з балістикою? В тому, що отвір на вході від кулі чи уламку первинного, вторинного, він може бути дійсно дуже акуратний, маленький і не виглядати чим страшним. Але. Поки ви не залізете всередину і не побачите своїми очима, що там це, ця куля чи уламок наробила всередині, ви не знаєте е, характер травми всередині. І тампоном ви закриєте цю дірочку зовнішню, але всередині судини і м'язи будуть уражені, і буде продовжуватися кровотеча чи розвиватися якісь інші стани. Я думаю, що тут можна буде показати абсолютно точно це відео е, того, як е, в лабораторії намагаються тампонувати поранення тампонами. Тампони не працюють при пораненнях і при масивних кровотечах від поранень. От. Тампони працюють. Це хороше уточнення, <клес> да, бо в цілому тампони працюють. <клес> але їх треба застосовувати там, де виробник це якби і, с... і прогнозував. Е, окей, є ще одна тема, яка багато емоцій, скажімо так, викликає в... у, вик... у інструкторів і так далі. Це джгути, джгут Есмарха. Що з ним не так, чи з ним все так, але це минуле, чи що. Чому ми сміємося, коли бачимо, що це єдина єдиний кровоспинний засіб в аптечках у росіян і так далі. Ми сміємося насправді з того, що це єдиний е, кровоспинний засіб. Тому що, на щастя, е, медицина цивільна, тактична, вона зробила вже не один а кілька кроків за останні декілька сторіч з моменту, коли був винайдений, окей, не сторіч, але декілька десятиліть з моменту, коли Єсмарх придумав е, джгут. Е, Чому проблема саме Джутаясмарха? В тому, що про нього треба піклуватися більше, ніж він про вас. Він резиновий, значить, він дуже швидко тріскається під впливом температури, сонця, перепадів температур. Ну, коротше, він проблемний, його треба правильно зберігати. По-друге, він дворучний. Щоб його застосувати, треба дві руки, і значить, ви не можете його ефективно використовувати самі до себе, якщо у вас поранення рук. По-третє, він вузький і значить травматичний. Натомість, чим привабливі і чим набагато більш ефективні турнікети, типу Combat Application Tourniquet, SOFT, SEMXT та інші рекомендовані комітетом тактичної медицини, тим, що вони одноручні, тим, що їх можна дуже швидко застосувати самому собі. Тому дійсно в наших умовах навіть цивільним людям треба мати обов'язково турнікети на випадок, якщо вас самих поранять в руки. Тоді турнікет вам врятує життя дуже швидко. Якщо ви будете намагатися собі отак от накрутити джгут, е вас, скоріш за все, це не вийде, якщо ви дійсно зіштовхнулися з критичною кровотечею. Ви дуже швидко втрачаєте свідомість, е руки вас, скоріш за все, теж не дуже слухаються. Джгут сам слизький і вузький, е ну, коротше. Джгутами можна надавати допомогу. Джгутом Есмарха, бинтом Марденца, джгутами Омега і Сват вони працюють, але це ті штуки, які ви можете використовувати, щоб надати допомогу комусь. Угу. Тобто вам треба дві руки, щоб їх застосувати. Вам треба працюючі дві руки. Якщо ви хочете самі собі це все намотати, воно скоріш за все не спрацює. Окей, про турнікети теж є багато е, інформації. Ну, по перше, про вибір турнікетів. Скільки у обговорень було про те, які турнікети ми вважаємо е, нормальними і перевіреними, які мені. Е, як зараз взагалі багато продовжується оцей наплив неякісних турнікетів? Є ще адепти, краще такий, ніж ніякийсь. І що з цим робити, як вибрати зрештою турнікет? З напливом адептів і виробників якихось своїх нових турнікетів неперевірених стало гірше. От більшість турнікетів в Україні неякісні. Не рекомендовані комітетом тактичної медицини, не перевірені, ну коротше, по суті, небезпечні для життя постраждалих. А чому давай? Ну я, я розумію, але чомусь у людей все одно є, що якщо він хоч трішки там на один відсоток буде корисним, то краще такий, ніж ніякий. Поясни, будь ласка, чому це дійсно шкідливо? Uh... Небезпечно. Чому небезпечні підробні або неякісні нерекомендовані комітетом тактичної медицини турнікети? Тому що, скоріш за все, вони не зупинять кровотечу. По-перше, чому? Тому що вони е, часто ламаються. Тобто є такі партії, які я сам там тестував, якщо можна так сказати. Да? Ну, тип, нам приходять партії турнікетів, якихось, які купили на фронт, волонтери чи збройні сили з найкращими побажаннями на Абсолютно, Да. І є такі партії, де 60-70% турнікетів ламаються з першого накладання. Тобто ти намагаєшся закрутити вороток, ламається вороток, або рветься стропа, або ламається ще пластикова фурнітура. Коротше, перше, як вас може вбити неякісний турнікет, це він просто зламається. Друге, як вас може вбити неякісний турнікет, він не зупинить кровотечу тут і зараз, або погіршить її. Тобто він не створить достатньо сильного тиску на м'язи і судини, і ви будете думати, що ви ж все закрутили, але насправді кровотеча не зупиниться. Вона, буде, вона десь заховається і буде, можливо, менш помітною, але вона буде продовжуватися, значить ви в якийсь момент втратите свідомість, і всі будуть думати, що вам надали допомогу, у вас вже турнікет накладено. Але насправді ви досі втрачаєте кров. А, навіть якщо ви його наклали собі. І він тут і зараз зупинив кровотечу, то третій спосіб, як він може вас вбити, він буде з часом послаблюватись. І, ну, типу, якісні, хороші турнікети, вони тримають е, стабільний тиск ну, в певних е, проміжках допустимих, вони тримають стабільний тиск впродовж кількох годин. Неякісні турнікети, не рекомендовані Комітетом тактичної медицини, послаблюються вже через 10-15 хвилин. І значить, знову-таки, ви думаєте, що ви накрутили собі турнікет, зупинили кровотечу, вона через 15 хвилин відновилася, ви померли і не помітили цього бо втратили свідомість? Не хотілося б. І тому власне зрозуміло, чому навіть от я бачив там деякі виробники, які теж знову ж таки активно рекламуються в Фейсбуці. Вони кажуть, ми перевірили, от ми вам показали, що ми щось закрутили. Але відповідно, якщо він дійсно попуститься через якийсь час, або що це вони ну доволі складно врахувати, якщо не зробити повний комплекс тестування. Я така штука, як центр тестування турнікетів. Що це okay. е, і, і чи тобто, да що це за організація, чи ми можемо вірити їхнім е, висновкам? Центр тестування турнікетів. Організація специфічна. Її е, один з основних людей цієї організації по суті волонтерська організація. Це ніяка не державна чи військова штука. Е, один з основних людей, які в цій організації працює, він колись сам розробляв турнікет. Турнікет не був успішним, на відміну від Січі, і ну, про Січ, може ще я поговоримо mm -hmm. трошки згодом. Коротше, Центр тестування турнікетів організація дуже специфічна. Бо вони умисно не розкривають методологію своїх досліджень. І навіть коли їх багато разів питали, вони це все одно не зробили. Принаймні, це інформація ну, станом на місяць і півтора-два тому. Mm -hmm. От. Це те, то, що я сам нагадував їм зробити. От, по-друге їх рекомендації залишають бажати кращого. Тому що вони почасти не рекомендують турнікети. Ну, типу, аргументація того, що вони не рекомендують якісь турнікети, бажає кращого. А по-друге, були випадки, коли через центр тестування турнікетів прогоріли волонтери на великі суми грошей. І не тільки волонтери, а й держава Україна. За рекомендацією центру тестування турнікетів Міністерство охорони здоров'я придбало партію з 10 тисяч турнікетів, тому що центр сказав, що вона нормальна. Ці турнікети з Південної Африки приїхали і їх ще раз протестували. Виявилося, що партія неякісна. От, повернути їх звісно, неможливо. Гроші витрачені, і ними залишається тільки тренуватися. Ну, хоч щось можна ними робити, але це вже, звісно, такий вихід з ситуації, яка не мала б взагалі виникнути. Ну, це, зрештою, вкотре підкреслює важливість дійсно експертного середовища. Це ну я постійно про це говорю в різних сферах, і тут це коли дійсно стосується життів, здоров'я, то це ще важливіше. А ти згадав, що у нас є українського виробництва, турнікет, який я так розумію, рекомендований. Він не рекомендований комітетом тактичної медицини міжнародною організацією, яка пише стандарт і перевіряє спорядження, яке рекомендує застосовувати. Але турнікети Січ виробляють останні скільки 6 чи 8 років, і так. Перші покоління січів е, теж були не дуже якісні. Uh -huh. Але зважаючи на попередній досвід, зважаючи на те, що вони вже не перший рік працюють, зважаючи на те, що вони проводили все ж таки тестування в лабораторії під різними тисками в різних умовах е, вологих, сухих, гарячих, холодних, е, там, умовно, ми, як солом'янські котики і багато інших інструкторів, е, їх. Дозволяємо використовувати до реального застосування. От, Січ це хороший турнікет. Він продається не тільки в Україні, але й в за кордон, е якщо це важливо. От. Якщо це аргумент типу, так, його так, якості. Так, так. Да? Коротше, основний аргумент про Січі. Е вони робили тестування, і ви можете подивитися це тестування на Ютубчику півтора чи двогодинне відео, там, де на спеціальних, е в спеціальній лабі. Тестують турнікети, тобто відкрита повністю методологія, по перше, і ми бачимо результати. Е, ну але от я ж правильно розумію, що є ж питання ще з неякісними турнікетами, що вони не всі неякісні, а якийсь відсоток. Да? Тому теж завжди, ніби як е, окей, цей один, який ви там, чи десять, які ви показали тестування, нормальні, але ми не знаємо, скільки таких нормальних в усі партії. От, це складно. І тому єдиний безпечний варіант для покупців, в тому числі для військових і цивільних, це орієнтуватися на рекомендації комітету тактичної медицини. Бо турнікети, які які комітет рекомендує, перевіряють ну, мовно партіями і сотнями. Якщо з партії один чи кілька не працюють, то відкликають цю партію. Ну це там, дійсно правильний підхід. Окей, це можливо, це не буде так. Я сподіваюся, що для більшості глядачів в цьому не буде практичної е, користі, але мені просто цікаво, є ще е, от ми наклали турнікет, і далі теж є певні розбіжності і певні помилкові можливо рекомендації щодо е, люди бояться цього надмірного тиску. Е, що турнікет щось гірше лише зробить, що його треба попустити через якийсь час, чи чи зняти через якийсь час. Е, давай, будь ласка, це проговоримо ще. Раніше розказували про те, що треба знімати, попускати турнікети кожні 20-30 хвилин, і загалом не можна тримати турнікет накладеним більш ніж там, півтори години е, влітку, дві години взимку. Правильно, відповідь змінилася. І, типу, проводили додаткові дослідження, і в результаті зрозуміли, в результаті чиїсь смертей, в результаті чогось виживання, зрозуміли, як на сьогодні. Ну, прийшли до якогось консенсусу, як правильно робити. А, на сьогодні рекомендації тактичної медицини і цивільної домедичної допомоги пишуть наступне: турнікет не можна знімати, не можна послабляти нікому, окрім кваліфікованого медичного персоналу. Турнікет може знаходитися на кінцівці доти, доки не приїде кваліфікований медичний персонал. І безпечний час. Накладання турнікета, тобто час, коли з кінцівкою його вам знімуть, і кінцівка продовжить працювати точно не менше 2 годин. Військовий медик або будь-який інший медик, який вміє працювати з турнікетами, може працювати з турнікетом в межах 4-6 годин. Uh -huh. І досі досліджується, наскільки це безпечно для постраждалого. Найбільший, найдовший зафіксований час, коли турнікет був на кінцівці, і е, його потім зняли, і кінцівка продовжила працювати. 16 годин цей випадок описаний в науковій літературі. Е, Коротше, не бійтеся турнікетів. Е, вони допомагають, вони допомагають вони рятувати бочі. життя. Це статистично доведено, що вони рятують життя і ну, типу, допомагають. Є різні неприємні наслідки застосування турнікетів так. Тому що ви по суті перетискаєте собі повністю судину магістральну, залишаєте кінцівку без кровопостачання і без кисню, притискаєте судини, м'язи, нерви, це все травмується. Але це проблема тільки якщо це не проблема взагалі, якщо людина виживе. Якщо людина не виживе, тому що ви не застосували турнікет або не застосували його достатньо сильно, це теж не проблема, тому що вже немає кому жалітися. От. Е, тому знову таки: не бійте турнікетів, не послабляйте, не попускайте, чекайте приїзду швидкої, поки вони вам розберуться з цим турнікетом. А зараз невеличке оголошення для усіх, хто підтримує канал фінансово. Для вас я створив закриту телеграм-спільноту, де ділюсь новинами щодо каналу та своєї діяльності загалом. Публікую там трішки бекстейджів і просто маю змогу більш активно спілкуватися з вами. Якщо ви донатите і хочете долучитися до закритої спільноти, загляніть в опис. Якщо ж ви лише зараз вирішили долучитися до підтримки каналу, то всі необхідні посилання та реквізити теж є в описі. Описі я щиро вдячний кожному, хто долучається будь-якою сумою. Ви не даєте розкисати, якщо говорити про моральну складову, але й забезпечуєте можливість створювати контент, бо без вас нічого цього б не було. Ще раз дякую кожному, хто вже донатить, і авансом дякую тим, хто вирішить підтримати після цього відео. Але звісно, передусім, ми маємо донатити на ЗСУ. Окей, наступне питання, яке теж скоріше цікавість, бо це дійсно штука, яка існує в нашому інфопросторі завжди, таке поняття як больовий шок. От от больовий шок він завжди. Е, ну, це слово сполучення, воно настільки популярне, що ні у кого, мені здається, ніколи не виникало питань до того, чи існує така такий, такий процес і така проблема. Але як виявляється, з ним, як то кажуть, не все так однозначно. Чи однозначно все дуже однозначно О. з болівим шоком його не існує просто? І е, він е, такий розповсюджений, е, ну, умовно, типу, в країнах, е, які вийшли з Радянського Союзу. От, е, якщо ви погуглите якусь англомовну літературу медичну з за тезами pain shock, то ви не знайдете нічого абсолютно, тому що такого поняття не існує. Що таке шок? Давайте розберемося. Шок це медичний стан, е, це термін, який описує. Е, Якісь проблеми з доставкою кисню до якихось тканин, і це таке дуже загальне поняття. Шоки бувають різні. Вони бувають через те, що ми втратили кров і разом з кров'ю не доставляється кисень. Шоки бувають через те, що якісь судини перетиснені, і знову-таки не доставляється через це кров і кисень. Шок буває через те, що серце не може достатній викид зробити. Шок був. Ну коротше, є різні шоки, але больового немає, тому що шок-шок це проблема з доставкою кисню. В якихось частинах організму треба X кисню, і через якісь різні причини е, туди доставляється X-Y кисню. От. Через біль такого не виникає. Є больовий синдром, так буде боляче, в тому числі від накладання турнікета. Доведеться потерпіти, якщо ви хочете вижити. Ну тобто і ми навіть не можемо говорити про якийсь е, інший про, про якийсь інший процес, яким ми просто називаємо больовий шок. Ну тобто, по суті, біль це не, не те про що це синдром. От ну от це я маю на увазі, сама по собі біль, вона він. <смас> це по-перше. Сам по собі біль він не шкодить умовно Ну тобто, больовий шок зазвичай сприймається як щось, що треба обов'язково знеболити, тому що больовий шок. І він нашкодить, але ж по факту шкодить не біль, а те, що викликає біль. Саме так. Саме так. І знеболювати треба не тому, що людині боляче, да? а тому, що ви хочете. Обожнюю гуманність лікарів. Я не лікар, ну і інструкторів. Тому я можу бути негуманним, дійсно, типу, болить же не просто так, а болить через якісь причини. І якщо ви просто знеболите постраждалого, то ви можете зробити його тихіше, ви можете зробити йому менш боляче, що дуже бажано. Але ви не впораєтесь таким чином з причиною, чого йому боляче. І тому, наприклад, в Україні і в більшості світу відмовляються на першому рівні навчання тактичної медицини, відмовляються від шприц-тюбіків, які можна самому собі вколоти, якщо тебе поранили. Бо ми всі знаємо ці помаранчеві аптечки, з яких можна щось дістати, вколоти собі знеболювальне і йти подалі воювати. Насправді, що відбувається тоді? Залежно від того, що ви собі вкололи, ви можете або просто, ну типу, зробити собі менш боляче, і це буде непогано. Або ви можете себе седувати, тобто ви втратите свідомість, але всередині вам все одно буде боляче. І що в результаті відбудеться? Якщо ви просто втратили свідомість, то. Ну, ви не допомогли собі впоратися з причиною цього болю. от. І це, звісно, приємно спостерігати, що такі досі медичні настанови є в російській армії, типу, знебольте і все. Але в Україні теж над цим треба працювати. Тому що є досі аптечки, в які вкладають Налбуфін, в тому числі про Налбуфін можна говорити довго. Про це добре написав Медгоблін насправді. Коротше, больового шоку не існує. Знеболювати треба, але це може робити тільки кваліфікований медичний персонал, а не всі просто так, тому що мені захотілося знеболювати. І в першу чергу треба було боротися не з болем, а з причинами болю, з кровотечами, з там непрохідностями дихальних шляхів і так далі. Окей, рухаємось далі. Я думаю, щоб, щоб це відео таке було більш корисним для широкого загалу для людей, які я сподіваюся менш знаходяться в менш складних умовах. Про такі от міфи більше до медичної допомоги. Зокрема, я це проговорював колись уже в відео щодо пантенолу. Але хотів би, щоб і, і ще кваліфікована людина це також озвучила: що не так з нанесенням пантенолу на свіжий опік. Вам може здатися, що він трошки менше болить, тому що в пантенолі є трошки знеболювального, але знову-таки це знеболювальне не вирішить проблему. От. Проблема з нанесенням будь-чого на опіки в тому, що воно це будь-що затримує температуру всередині. І ми завжди на курсах пояснюємо це, як типу, ви зварили яєчко, і якщо ви охолодили його шкаролупку холодною водою, то воно ззовні холодне. А всередині, коли ви його почистите, воно все одно гаряче. Те саме відбудеться, якщо ви намастите опіки якимись жирними сполуками, сметанами, не знаю, в тому числі пантенолом. Ви всередині просто будете затримувати тепло, і воно буде додатково травмувати дрібні судини, нерви, м'язи. Це призведе до додаткової травматизації. От. Тому нічим намащувати не треба, опіки треба охолоджувати, якщо це можливо. Якщо нема можливості охолоджувати, то просто. Загорніть в суху чисту тканину, щоб забрати доступ повітря до цього опіку. Це теж зробить трошки менш боляче. Ну і вже ну тобто, коли його позиціонують, як який пришвидшує загоєння по краще, загоєння тоді інше. Тобто, головне спочатку охолодити, от а тоді вже можна думати і про інше. Е, є ще одна, як на мене, страшна штука, яка є міфом щодо домедичної медичної допомоги. Це коли є епілептичний напад, і люди починають просто робити щось страшне з людиною, яка і так страждає, починаються ці в кращому випадку ложка. Я скажу відверто, я сам бачив, ну в кращому, бо я зараз поясню, що я бачив, колись на дискотеці в моєму селі людині стало погано, і просто якийсь дрючок почали сунути до рота, бо проковтне язик. Або я ще. Більш дивна штука з булавкою, з, пр, пр, прикру, як це приколоти, при, приколоти язик до, до щоки, це, це ж неправильно. Це не, це не гуманно і це не допомагає. Це добре, що ти про це сказав. Давайте почнемо з епілепсії. Раніше люди думали, що при епілептичному нападі розслабляється язик, і він тоді там, западає. Що насправді відбувається? При епілептичному нападі всі м'язи скорочуються почергово. І язик це теж великий м'яз, він, скор... він теж скорочується. Значить, він не опускається на верхні дихальні шляхи, і людина може спокійно собі дихати, поки навіть вона в епілептичному нападі. От. Коли цей епілептичний напад закінчиться, тоді дійсно людина непритомна. І тоді треба вже переживати про те, що язик може опуститися корінь язика може опуститись на верхні дихальні шляхи. Тоді дійсно і людину постраждалу треба перевернути на бачок, щоб забезпечити їй прохідність дихальних шляхів. Ну не просто перевернути на бачок, а приходьте на курси і, і вчіться правильно про ну так. Бо ми людей. знову ж таки ми да. це не пояснюється на словах, так да. тому. Не треба, будь ласка, людям з епілептичними нападами, ніяк їх утримувати насильно, там притискати до землі, не треба їм розривати пащу лева, не треба намагатися нічого встромити в зуби. Притримуйте просто голову, щоб людина не билася головою об землю. От. А потім, коли закінчився епілептичний напад, переверніть в стабільне положення. Приколювати язик до щоки. Знову таки, мотивація та сама, що людина непритомна, язик розслабиться, е, перекриє дихальні шляхи, людина помре. Е, є два різні способи. Ви оберіть, який вам більше подобається. Можна булавкою приколоти або пришити язик до щоки, можна перевернути постраждалого в стабільне положення. Це в залежності, як ви ставитеся до цієї людини так. в цілому, я так розумію. Так. Ну, тобто, це, я дійсно бачив, читав книгу, де написано, що треба приколоти язик до щоки або до, цього, до форми. Коротше. Я дуже сподіваюся, що це російськомовна. Ну, власне, книга. так, вона була російська. <рес> І досі є ці штуки в рекомендаціях уже сучасних російських. Які От. молодці? От мали коли молодці, тоді молодці. Клас, клас. Хай стараються далі. Не треба такого робити. От, якщо ви говорите українською або іншою мовою, не приколюйте язики е, ні до чого. Переверніть постраждалого в стабільне бокове положення, якщо він чи вона не притомні. Окей. Okay. Я ще е, бачив, ну ми готувалися. Ми це не секретні для кого ми готувалися до цього запису. Я бачив згадку про переломи. Я так розумію, що теж є е, певні е, активні спроби надавати до медичну допомогу іноді і ними можна лише зробити гірше. Люди намагаються щось вправляти і так далі. Е, просто нічого нічого не робити, звертатися до лікарів. Чи які тут рекомендації? Рекомендація дуже проста, нічого не робити. Нічого не робити. Вот. Якщо ви. В цивільних умовах в якомусь місті і людина перед вами там впала, щось зламала, чи ви просто підозрюєте перелом з якихось причин. Зафіксуйте, навіть не зафіксуйте, а просто надайте цій кінцівці те положення, в якому вона була. Не намагайтеся накладати шин, не намагайтеся вправляти, не намагайтеся смикати, бо швидка приїде насправді набагато швидше, ніж ви це все зафіксуєте. По-друге, якщо ви будете це намагатися якось справити, ви можете зробити гірше. Якщо там зараз, от до того, як ви хочете робити маніпуляції, є пульс, нижче місця перелому, все добре, постраждалий. Може спокійно чекати швидку, і ви можете просто там зберігати його тепло, зберігати спокій, не давати нікому чіпати його, не давати йому чиї рухатися. От якщо ви в якихось Умовах, де немає швидкого доступу до медичної кваліфікованої допомоги, тоді дійсно, звісно, накладаєте шину. Як цьому як це правильно зробити, можна навчитися на курсах до медичної допомоги? О, давай поговоримо про таку штуку. Чи можна якимось чином зрозуміти оцінити якість курсів, які надають послуги з навчання до медичної допомоги або якоїсь іншої. Тобто, які критерії може оцінити людина, щоб зрозуміти? Що ці курси такі ж класні, як солом'янські котики, надають, От, а ці трошки гірші, а ці взагалі займаються незрозуміло чим. От для мене це дуже важливо. Основним критерієм я би вважав кількість практики на курсах. От Якщо вам щось просто показують і сказали, типу, ну, цим не складно користуватися, все самі зрозумієте, да? що це self-explanatory, так не буває з навичками. Навички треба тренувати, і чим більше на курсі практики, тим краще. Я насправді не бачив курсів з домедичної допомоги краще, ніж у Всеукраїнської ради реанімації. От. І власне я інструктор ВРР. І тому я до них і прийшов, коли подивився на то, як вони викладають. Типу, це було щось. Тобто, просто подивитися там фото, звіти, відеозвіти, оцінити наскільки це насичена програма і наповнена, от якраз у цією практичною складовою. Там програма просто по перше дуже продумана. По-друге, вона побудована наступним чином, щоб ви якомога краще запам'ятали ці знання і навички. По перше, вам пропонують до курсу. Ознайомитися з онлайн до фізичного курсу. Ви можете ознайомитися з онлайн-курсом або почитати брошуру. Ви, приход... ви отримали певна підготовка перед тим, як ти приходиш. Так, так. О, супер. Ви один раз прочитали інформацію і щось запам'ятали. Ви прийшли на курс, 8 годин потренували там серцево-легеневу реанімацію, наприклад, засвоїли якісь навички після курсу. Втретє, ви можете пройти тестування додаткове в форматі там, інтерактивних фільмів. І це вже третій раз, коли ви засвоюєте інформацію. Тобто, хороші курси, вони, по-перше, складаються з багато практики, по-друге, вони перевіряють, наскільки ви якісно засвоїли знання. Це можна зробити простою google формою як ми. Вони цікавляться про те, як покращити самим свій курс. І. Навіть якщо ви прийшли на якийсь курс і пройшли його. Найкраще, що ви можете зробити, щоб впевнитися в тому, що він дійсно якісний, перевірити це, як це співвідноситься з міжнародним досвідом. Знову таки, є от доступні онлайн-курси, просто щоб перевірити себе і перевірити да, інструктора. Чи немає розбіжностей? Да. Якщо воно приблизно збігається, наприклад, з міжнародним Stop the Bleed протоколом, як зупинити критичну кровотечу, то все хорошо. А є якісь сертифікації у нас? Чи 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 це якби кожен курс хоче слідує протоколам, Хоче не слідує. Я маю на увазі, хто може назвати себе курсом там з домедичної допомоги? Oh. От оце... Хороше запитання. Хороше, Складне запитання. На жаль, на сьогодні дуже багато людей можуть. Ну, це не ну, типу, будь-хто може назвати себе інструктором. Оце О, і боявся почути. Причому за цим немає ніякого контролю, і дуже багато людей ведеться на те, що типу, от я там в танки горів, коротше, я пройшов війну, у мене бойовий досвід. Так, бойовий досвід це добре, але статистика це набагато краще. І я ну, типу. На жаль, на сьогодні є всього пара органі... ну окей, не пара, але кілька організацій, які ведуть хороші курси, Всеукраїнська Рада реанімації, центр спеці... спеціальної підготовки, білі берети та інші організації, я скоріш за все знаю не про всіх. Але якщо ви хочете бути впевнені в тому, щоб у вас прям якісні курси. Це дуже бажано, щоб проводила організація з, якимись, з якоюсь міжнародною сертифікацією. Всеукраїнська рада реанімації, центр спеціальної підготовки мають інструкторів, таких з міжнародною сертифікацією. Солом'янські котики мають таких інструкторів з міжнародною сертифікацією. І ми на сьогодні, і не тільки ми, на щастя, є ще дружній центр тактичної медицини. Займаємося тим, щоб привезти, прям офіційно коротше відкрити нові представництва. Міжнародних організацій в Україні, е, щоб уже були proper, ну, типу, якісна сертифікація, визнання міжнародного досвіду, слідування протоколом, і щоби тобто, щоб з'явилися контролюючі органи, я правильно так. розумію? Так. Які б е, говорили що ок, що не ок. От, а до цього, е, ну можливо, є ще якісь е, так звані «red редфлеги, якісь червоні пропорційні, які людина може звернути. От, просто е, зараз глядач цього відео вирішує. Ми його надихнули піти на курси до медичної допомоги. Окей, він може піти в названі тобою, але наприклад, ну немає не доступу до, до цих. Е, на що ще можна звернути увагу? Чи є щось, точніше, що от змусить насторожитись людину, має змусити. Запитуйте, скільки запитуйте розклад курсу, угу. щоб ви могли побачити, як все там, розписано по хвилинам. Якщо це хороший курс, то там все розписано там, в межах до 10 хвилин і цьому розкладу дійсно слідують. І це не має бути проблемою вам його надіслати. Запитуйте, скільки з цього часу є практики. Е, тому що у то нас, наприклад, на курсах е, можна просто порахувати. У нас 4 години триває курс з зупинки критичних кровотеч, і е, я би сказав, що близько 2 годин з цього тільки практика, от там, де всі одночасно навчаються, всі одно, ну, тобто, немає людей, які просто так стоять і дивляться за процесом. На на інших курсах Всеукраїнської ради реанімації і наших з домедичної допомоги з базової серцево-легеневої реанімації. Там кожен і кожна мають практикуватися хоча б 20-30 хвилин за день покачати серце, наприклад. І якщо вам хтось пропонує курс, на якому ви покачаєте 2-3 хвилини, то це неякісний курс, тому що за 2-3 хвилини навичка не формується. Тому дивіться на розклад, дивіться на те, скільки з цього розкладу є практики. Запитуйте, звичайно, що чи є якась сертифікація у тренерів, і запитуйте, чи є якісь матеріали до самопідготовки. Якщо вони є, то це чудово. Якщо їх немає, ну типу не критично, але треба перевірити, чи це, наскільки це збігається з міжнародним досвідом. Давай все ж поговоримо про викладання так меду і підготовку бойових медиків. Які в цій сфері є проблеми? Що треба змінювати? Що ти можеш виділити? По-перше, треба більше якісних інструкторів, і для цього треба привозити в Україну офіційні зареєстровані організації, які мають досвід десятирічний. І щоб вони навчали інструкторів, інструкторів uh -huh. а інструктори, щоб уже на місці навчали курсантів, тому що це радикально, ну прям експоненційно збільшує е, мережу навчених людей. Тобто, якщо ми сьогодні там просто десяток інструкторів е, навчаємо кожен день там в групі по 10-15 людей, то це одна кількість людей. Якщо приїхали інструктори, навчили більше інструкторів, зрозуміло, що вони дістануться набагато до більшої кількості людей. Математика. <с> а ви казали, що не знадобиться <с> так. <с> а, тому треба більше кваліфікованих інструкторів, треба більше спорядження для того, щоб навчати не тільки всіх бійців, але й уже кваліфікованих бійців-рятувальників і військових медиків. Організація над відкриттям представництва якої ми працюємо, вона насправді є в Україні. Угу. І є два навчальних центри е НАЕМТ. В Україні, але розшифруємо National Association of Emergency Medical Technicians. Це всесвітня організація, вони, коротше, вони готують і готують інструкторів, і, власне, ці інструктори навчають цивільне населення і військових в тому числі. Тобто там великий широкий спектр курсів. До навчання до медичної допомоги і медичної, в тому числі, і наємт має два представництва в Україні. На жаль, жодне з яких на сьогодні в широкому загалу недоступне. От, одне, е, це тренінговий центр. Він на сьогодні тренує тільки військових, і ми намагалися з ними зв'язатися, але ну, щоби там коротше, там процедура є така, угу. От, але не вдалося з ними співпрацювати. Другий центр Наємт е, пані Роксоляни Горбовської. Він, будьте коротше, обережні з ним. Тому що пані Роксоляна навчає накладати турнікети паперовими серветками в рулонах ага. і чайними ложками. І є сумніви, скажімо так, в Шо ефективності. От. А це проблема, тому що. Оцей центр НЕМТ, він офіційно сертифікований, він має міжнародну сертифікацію, і для мене досі загадка, чому вони не відкликають цю сертифікацію, знаючи про те, що там відбувається. От тому міжнародна сертифікація, чи це меншовартісне, типу, нас навчали піхотинці американські, чи ізраїльські, чи шведські там, і так далі, чи швейцарські. Це, на жаль, на сьогодні теж треба ставити під сумнів. Тому що просто так, якщо є сертифікат. Це не... Не, не панацея, скажімо так. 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 І, і ви хочете змінити це? Ми дуже хочемо. Ми працюємо над тим, щоб привести НЕМ сюди, трошки розвіяти їх досвід співпраці з українським представниками з України. Ми збираємо зараз на спорядження для такого тактичного центру. Ми виховуємо своїх інструкторів. Ми тренуємося з зарубіжними представниками на ЄМТ, сертифікованими тренерами, щоб самим стати тренерами. І е, от збираємо гроші на те, щоб цей центр відкрити. Е, на що ці гроші підуть? На тренінгове спорядження в основному, тому що це не дешеві, на жаль, манекени, це ну, вони типу є різних форм і розмірів. Паперові рушники знову ж таки треба закупити. Finally, <laughs> <laughs> Ложки. <laughs> Це ми можемо на свої. <laughs> ем, щоб цей центр існував, і щоб е, ми могли отримати нормальну сертифікацію на МТУ і завести в Україну хороші представництва, відкрити їх кілька і навчати людей масово, для того треба. Якісні інструктори, якісне спорядження, ну і власне співпраця з міжнародними центрами. Співпрацю ми працюємо, ми ведемо і домовляємося вже про те, щоб сертифікуватися як інструктори на ЕМТ офіційно. на спорядження зараз збираємо гроші. От. Буде дуже добре, якщо Так, ми, ми, звісно, залишили посилання в описі на цей збір. Я думаю, що після того всього, що ми проговорили і озвучили, немає ніяких сумнівів, в тому що це потрібно і корисно. Тому сьогоднішній ваш донат, попрошу переслати на саме цей збір. Посилання є в описі. І закінчимо. Давай такою обговоренням такої теми, що люди, які які мають аптечку, які купили собі аптечку, або яким дали аптечку, вони вважають себе десь уже більш готовими до цих ситуацій різноманітних критичних. Хоча наскільки я розумію, підготовка як важливіша за аптечку, чи не менш важлива, як правильно сформулювати абсолютно точно підготовка і знання і навички. Які, якими люди володіють, абсолютно точно вони важливіші, ніж сама по собі аптечка. Е, кожен, хто дивиться це відео, якась частина з вас може заглянути або згадати, чи є у вас в машині автомобільна аптечка. Вона, якщо у вас є машина, вона у вас е, має бути ця автомобільна аптечка. І у мене є одне просте питання: чи знаєте ви, що в ній, і як ним користуватися? Більшість людей, скоріш за все, не знає. Те саме стосується і аптечок, яким треба надавати допомогу при пораненнях там, військових. Да? Якщо ви просто так маєте при собі аптечку, це, звісно, дає вам трошки вищі шанси на виживаність, хоча це питання ще треба досліджувати. Да? Тому просто так купити аптечку знову-таки, на жаль, не працює, треба цьому тренуватися, вчитися. Шукайте хороші навчальні центри. Це Українська ради реанімації, центри спецпідготовки, Мотохелп, Солом'янські котики, Білі Берети. Приходьте до них навчатися. Якщо це не вони, просто перевіряйте, чи це. Ну, ці центри більш-менш адекватні, чи вони викладають адекватну інформацію. Супер, я сподіваюся, що ми дійсно надихнули вас, що ми показали вам якісь напрямки, і ви врахуєте і втілите в життя ті поради, які Іван озвучив. Але звісно, сподіваємось що багато з конкретних проявів медичної до медичної допомоги вам не знадобляться. Хотілося б вірити і в це теж щиро дякую, що. Завітав, дякую за всю цю інформацію. Дякую, я що почув. Дуже радий.